А тим часом на польському кордоні продовжують працювати контрабандисти. Вночі в пункт пропуску Краковець-Корчова з Польщі прибув мікроавтобус. Керманич намагався перетнути рубіж зеленим коридором. Однак під час огляду автомобіля у багажнику серед особистих речей митники знайшли 118 пар окулярів та майже 200 одиниць одягу. Пасажири сказали, що це не їхнє. Натомість водій зізнався, що товар попросили перевезти через кордон як посилку іншим людям. Загальна вартість речей – понад 500 000 гривень. Їх вилучили митники.